Ярошевський, Геральдична палата, Олекса Руденко та партнери. Користуємося вже біля 4 місяців. Останній час найбільше працюємо з українськими підприємствами, з державними підприємствами, тому дуже цікава інформація про них. І дуже добре, що зараз з'явилася інформація по фізичним особам-підприємцям, якою раніше була, але не повна. Дивимося і на зовнішню економічну діяльність, і фінансовий скоринг також дивимося.